Кримінальна хроніка у Дніпрі десятьма ударами ножа вбили таксиста. На людину заради грошей та автомобіля напали двоє близнюків. Мертве тіло пограбованої жертви 21-річні зловмисники вивезли за місто і сховали у лісосмузі. Втім, поїхати звідти на подсупленому ДЕУ душогубам не судилося. Легковик чомусь перестав заводитися, і зухвальці вирішили його спалити, але спроба виявилася. Невдалою менше ніж за добу після злочину різунів, які вже мали тюрєм... тюремний досвід, знайшли та затримали. В поліції не виключають, що на карбі кримінальників можуть бути й інші, не менш тяжкі злочини. Вміняється як завершення вбивства, так і розбойного нападіння, санкції статті до пожизненого заключення. Вина їх повністю підтверджується з'ятими віщественними доказательствами, слідами крові на одежі, орудієм вбивства, яке було в них з'ята.